Тихо і від щирого серця. Чернівці четвертий рік поспіль долучаються до міжнародної акції «Ангели пам'яті». Її ініціювали у пам'ять про розстріл героїв Небесної Сотні 18-20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській у Києві. У чернівецьких школах дітки вже розпочали вирізати паперових янголів – символів охоронців, які вберегли Україну від лиха. Згодом поробки діти залишать на деревах на декількох локаціях міста. Як готуються до тихої акції в одному з чернівецьких ліцеїв, знають наші журналісти. Скорбота і шана. Саме це символізують білі паперові янголи. Вирізуючи їх, школярі Чернівецького ліцею номер 5 віддають свою шану полеглим на Майдані героям. Роблять це в рамках міжнародної тихої акції «Ангели пам'яті». Я робила ангелика. Це всесвітня тиха акція «Ангели пам'яті». Ми робили його всім класом. Я буду завжди шановувати цю акцію і робити ангелики. Я його повішу по вулиці. А на якій вулиці? На Ксенії. Діти не просто вирізають янголів, а вже в такому маленькому віці знають, кого саме символізують ці білі паперові поробки. На Майдані стояли люди за Україну. Їх розстрілювали. Їх назвали Небесні Сотні, або розстрілили сотні людей. Знають тут і імена загиблих на Майдані чернівчан. Ксенін і Щербанюк. Чернівці долучаються до тихої акції «Ангели пам'яті» вже четвертий рік поспіль. Ми підхопили цю акцію 4 роки тому, і це вже четвертий рік поспіль. Підтримуємо тут, саме в Чернівцях. І я, як координатор цієї акції в Чернівцях, пишаюся тим, що щороку все більше і більше людей, більше і більше колективів, громадських організацій, небайдужих громадян долучаються до вшанування Героїв Небесної Сотні, які, власне, подарували нам ту гідність і свободу, яка властива кожному з нас і яку маємо берегти. Сама акція розпочнеться 18 лютого о 13-й годині. Ми пропонуємо дітям долучитися до такої акції, вирізати свого паперового ангела, прикріпити білу стрічку і розмістити на тих локаціях чернівців, які пов'язані саме з Героями Небесної Сотні. Це вулиці, названі на честь Василя Аксенина, Олександра Щербанюка. Це вулиця Героїв Майдану, яка названа на честь всіх, хто брав участь в Революції Гідності. Це вулиця Небесної Сотні. Ну і, звісно, меморіальні дошки, які встановлені на тих фасадах будівель, де навчалися наші славні чернівчани, чи пов'язані з ними якісь життєві їхні епізоди. Додалася ще і центральна площа, де є стела героїв, портретна галерея, де є дзвін пам'яті. Галина Абрам'юк додає, кожен може обрати локацію, яка для нього буде більш комфортна. Не залежить від локації, залежить від того, щоб ця локація була в кожного з нас у серці і в душі. І щоб ми розуміли, що в різних форматах, але ми маємо вшановувати Героїв Небесної Сотні і маємо здійснювати найбільше вшанування – це продовжувати їхню справу. Сьогодні вона продовжується саме ось в такій тихій акції. Вона вже стала міжнародною. Тиха акція «Ангели пам'яті». Ми долучаємося. Долучитися до акції можуть не лише навчальні заклади, а й всі бажаючі. Організатори зазначають, кожен може вирізати паперового янгола і повісити його навіть в себе біля дому. Олена Крячко, Андрій Хлівний, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».